Максим Сафонов. Капітан Дмитро Ходов повертає м'яч. Сафонов намагається знайти для себе простір. Віддає на Карпюка. Збільшується перевага фактичних господарів цього паркету. Саме Прометей Шавгаров. Класний пас на Сандула який. На Карпюка. Карпюк може вистрілити. Цей раз йде вперед. І Дмитро Головчик, який з'явився на паркеті. Два очки у відриві на його рахунку. Розвертається Лук'ян. Тисне. Клебан отримує після вкидання. Дочекався на Клімова. Передає м'яч саме 19-му номеру Слобожанців. Що вперед? Центровий скидає на Сандула. Але ейрбол не влучає. Просто по кільцю. І контроль. Відділяє команди Шавгаров. На Сандула бореться він. У кут. Є кидок відграє на 13-го номера команди. На проходить. Ближче до кошика. Заспокоює ситуацію трохи, дозволяє повернутися своїм партнерам та встати на позиції, але не вдається пас перед.